Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. В одному із своїх попередніх відео я розповідав, як завантажити табличні дані з інтернет-сторінки. А що робити, коли потрібно завантажити не табличні дані, тобто якусь частину тексту або число? Якщо хочете про це дізнатися, як це зробити, то продовжуйте дивитися далі, але не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Для прикладу нам необхідно з сайту minfin.com.ua в розділі «Валюта», «Валютний аукціон». Необхідно завантажити курс валют, як середній продаж, по долару. Для цього давайте скопіюємо наше посилання на сайт, переходимо в Excel і натискаємо на кнопку «З інтернету» на вкладці «Дані» або через «Отримати дані з інших джерел з інтернету». Вставляємо нашу URL-адресу і натискаємо на «Ок». Як бачимо, у вікні, що відкрилося, ми не бачимо нашої таблиці, яку потрібно завантажити. Тобто таблицю із двох значень. Ось це середня купівля, середній продаж і усі значення. Тому для цього ми обираємо код HTML і натискаємо на «Перетворити дані». Чекаємо, поки вікно Power Query відкриється. І на вкладці «Перетворення» натискаємо на кнопку «Розділити текст» і як роздільник введемо значення значку «менше». Якщо ви розумієте структуру HTML-коду, то знак «менше» – це початок введення якоїсь зміни або якоїсь частини коду. Отже, вводимо знак «менше», натискаю на «Ок». Далі наш список нам необхідно перетворити на таблицю, тобто натискаємо на кнопку «До таблиці», натискаю на «Ок». І тепер в фільтрі через текстові фільтри «Містить» я введу те значення, яке потрібно нам вивести, але це тільки для того, щоб зрозуміти, яку частину коду нам необхідно відфільтрувати. Тобто це в нас 41.75, я сюди вводжу 41.75, натискаю на «Ок». І давайте подивимося, тепер наша таблиця стала набагато меншою, і нам потрібен саме ось ця частина коду, там де другий рядок, там де 41.75 і наше значення ось card head line L. Отже, я скопіюю цю назву card head line L і замість 41.75 в рядку формул вставлю це і натисну на Enter. Як бачимо, тепер Power Query нам відфільтрував два значення: 41.67 в кінці і 41.75 в кінці. Якщо ми повернемося до нашої інтернет-сторінки, то бачимо, що 41.67 це середня купівля, а 41.75 – це середній продаж. Якщо вам потрібно завантажити і те, і інше значення, то, в принципі, ви можете далі залишити ці два рядки. Але так як нам потрібно залишити лише друге значення, то тоді перший рядок ми просто видалимо. Отже, натискаємо на вкладці «Основне» на кнопку «Видалити рядки», «Видалення рядків зверху» і натискаємо на кількість рядків 1. Окей. Все, тепер в нас залишився один рядок із необхідним нам значенням. Як бачимо, перед нашим значенням тут стоїть знак «більше» і за допомогою тієї ж розбивки стовпця «Розділити стовпець за роздільником» ми зараз це значення і виокремимо. Отже, там, де пробіл, обираємо «Настроювані», натискаємо знак «Більше» і натискаємо на «Ок». І як бачимо, тепер наш рядок розділився на два стовпця. Перший стовпець ми видаляємо, другий стовпець залишаємо, але ми можемо його перейменувати як «Середній продаж». Копіюю. Далі тут правою кнопкою «Перейменувати» і «Вставити». І тепер натискаю на «Зберегти та закрити» або «Закрити і завантажити». Дочекаємося, поки Power Query завантажиться на аркуш. Наш запит завантажився. І тепер для того, щоб його оновити, наприклад, наступного дня,
нам потрібно буде лише правою кнопкою по цій таблиці і натиснути на «Оновити». Але давайте перейдемо до нашої інтернет-сторінки і подивимося на посилання. Як бачимо, ось тут в цьому посиланні є окремий блок із зазначеним курсом валют. Тобто, змінюючи ось тут курс валют, наприклад, на євро, ми бачимо, що змінився і шлях, тобто змінилося посилання із зазначеним курсом валют. І ми це зможемо використовувати в Excel для того, щоб з легкістю змінювати валюту, курс для якої потрібно завантажити. Отже, переходимо в Excel. Давайте зробимо невеличкий довідник із трьох валют. Це в нас буде євро. Зверніть увагу, що ці валюти, вони там в посиланні пишуться маленькими літерами. Тому я це також зроблю. Євро, долар, тобто USD, і давайте ще польські злоти, і це полоне. Це в нас будуть назви валют. А ось тут трошки лівіше ми введемо іншу таблицю, яка буде називатися валюта. А нижче в нас буде випадаючий перелік із цих трьох валют. Тобто переходжу на вкладку «Дані», «Перевірка даних», обираю тип даних «Список», там де джерело, натискаю на стрілочку, обираю ці три значення, знову на стрілочку і «Now». І тепер обираю будь-яке значення із трьох, наприклад, «Польський злот». Далі виділяю ці два рядка, натискаю на Ctrl-T, ставлю галочку «Таблиця із заголовками», натискаю на «О». Замість ім'я таблиці називаю її як «Валюта». І потім на вкладці «Дані» натискаю «Отримати дані з таблиці або діапазону». Тобто ми цю невеличку табличку завантажуємо в Power Query. Далі по значенню «ПЛН» правою кнопкою натискаю на «Деталізувати». І тепер, як бачимо, дані з таблиці перетворилося на текст. Переходжу до запиту код HTML, переходжу на перший крок код HTML, і тепер в посиланні аналогічно те, як ми поєднуємо текст і формули, так само ми зараз додамо замість USD нашу змінну валюта. Для цього ми перед USD ставимо подвійні лапки, потім знак AND, ще раз знак AND і подвійні лапки. USD ми можемо видалити, а поміж знаками AND ми починаємо вводити нашу змінну валюту. Як тільки ми почали вводити цю зміну, в підсказках вона в нас з'явилася, тому я просто натискаю на цю підказку і змінна валюта в нас з'явилася. І натискаю на Enter. Як бачите, нічого не зламалося, все працює. Тепер мені залишається на вкладці «Основне» натиснути «Закрити» і «Завантажити». Дочекатися, поки наш запит оновиться. Як бачите, тепер курс валют оновився відповідно до назви валюти. Тобто середній продаж польського злотого – це 10.36. Наприклад, ми хочемо обрати євро. Обираємо євро правою кнопкою і оновлюємо наш запит «Оновити». І таким чином ми отримали середній продаж євро по 43.42. Ось цей аркуш ми можемо видалити, він нам не потрібен. Запит валюта тепер став в режимі тільки підключення. Це нам і потрібно. Отже, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо у вас залишилися питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях. І не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і натисніть, будь ласка, на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Слава Україні! Побачимось!